Вітаю на ЮАСУМИ, тема дня в ефірі. Сьогодні говоримо про ділянку землі на Театральній площі, що знаходиться за театром імені Щепкіна. Це початок вулиці Герасима Кондратєва. На цьому місці директор приватної фірми «Сейро» має намір побудувати кафе. Прошу послухати його. Два роки тому я подавав інвестиційний проєкт на Лисенка, де розглядав, що я підведу кабелі до 40 ліхтарів на усій театральній площі і зроблю LED-освітлення. Сумчани могли б уже мати театральну площу 2 роки тому і також взяти на баланс цілорічну оплату на свою фірму. Це буде кафе швидкого харчування. Для глядачів хочу зазначити, що з 2003 року за цю землю триває спір між Сумською міською радою та приватною комерційною фірмою «Сейро». У 2000 році фірма «Сейро» взяла в оренду 4 сотки за театром під літній майданчик. 3 роки потому міська рада скасувала своє рішення про оренду, бо прийнято воно було всупереч нормативним актам, зокрема вже на той час затвердженому у 2002 році генеральному плану, у якому ця земля мала статус рекреації. У червні 2006-го адміністративний суд відмовив фірмі «Сейро», яка вимагала у міської ради зареєструвати договір оренди. Це мало бути остаточне рішення у спорі за землю. У 2013 році власник приватної фірми отримав дозволи на будівництво тут 2-поверхового кафе. Наразі до ділянки підведена вже електромережа. Що для міста означає, власне, сама рекреація, які види робіт заборонені в межах цієї зони, чому, власне, тільки у 2002 році ця ділянка отримала цей статус, скільки в обласному центрі подібних рекреацій, що з цього приводу, власне, говорить нові ДБН, які вже почали діяти з вересня цього року, ну і хто зможе остаточно вирішити цю ситуацію, поставити крапку. Власне, говоримо сьогодні з Олегом Кривцовим, начальником управління містобудування та архітектури Сумської обласної державної адміністрації. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Пане Олеже, давайте почнемо з того, що от прозвучало слово рекреація. Що це означає і які види робіт заборонено робити в межах цієї зони? Ну, рекреація, якщо буквально перевести це слово, зміст цього слова означає відпочинок. Тому в містобудівній документації під цим словом мається на увазі території, які основною функцією яких є організація активного чи тихого відпочинку населення, мешканців даної території. От. Власне, чому саме ця ділянка має статус рекреації? З якими ознаками? Скажімо так, все статус земельної ділянки і функціональне призначення визначається містобудівною документацією. І тому, ви правильно сказали, в 2002 році в генеральному плані вона значилася як рекреаційна, і в генеральному плані 2012 року і в плані зонування ця земельна ділянка позначена як рекреаційна. Чому так сталося? Ну, напевно, тому що ще за радянських часів, коли розроблявся детальний план території центральної частини міста Суми, от я знайомився з цією містовою документацією, задум архітекторів був такий, щоб створити, очистити весь цей квартал, де стоїть театр Щепкіна, повністю очистити від забудови. Навіть були такі проєктні рішення, коли планували знести обласний художній музей імені Анацького і будівлю Нагаріна 20, і цей житловий будинок Сталінка, яка стоїть навпроти входу в стадіон Ювілейний. Тобто повністю очистити цей квартал, щоб будівля театру Щепкіна сприймалась з усіх боків і була така, навколо цієї будівлі була така зелена зона, газони, фонтани, площа для відпочинку містян і таке інше. От. Але ці будівлі, які я перечислив, не вдалося знести. Ну, і слава Богу, тому що там є пам'ятки архітектури місцевого значення. От. Але ж решта території була позначена як рекреаційна. Тобто основне її призначення – це для організації відпочинку громадян. Ну і теж потрібно зазначити, що таке театр Щепкіна – це досить така потужна будівля в плані своєї міськості, там дуже багато місць для глядачів, і за функцією своєї театр він передбачає, тому що глядачі, хтось приходить раніше, хтось пізніше, і повинна бути якась там площа, територія, де ці глядачі збираються перед початком якогось заходу, і після початку, де вони там можуть відпочити, погуляти і таке інше. Тому якби природно, що ця територія була зазначена як рекреаційна. Власне, що забороняється або що дозволяється будувати в зоні рекреації? По-перше,
якщо може там на екран виводили чи виведуть, зроблене викопіювання з плану зонування міста Суми, яке підтверджує, що це зона, здається, Р3, рекреаційна зона. І також до плану зонування є текстова частина, це пояснювальна записка, які чітко зазначені допустимі і переважні види забудови. Тобто, знов-таки, повертаємося до змісту слова рекреація. Рекреація – це відпочинок. Тобто, тут в рекреаційних зонах, от, до речі, на екранах наших глядачів, я там жовтеньким таким квадратиком виділив цю територію, і в умовних позначеннях чітко зазначено, що це територія рекреаційна зона. Тобто, і ось зараз на екранах позначені переважні і допустимі види забудови. Тобто, тут можуть бути якісь фізкультурні майданчики, якісь там мотелі, готелі, для туристів мається на увазі. Тобто, якісь там лодочні станції, якісь там кемпінги і таке інше. Тобто, мова йде про культурні чи громадські будівлі, які сприяють саме здійсненню цих рекреаційних чи відпочинкових таких функцій для населення. І також є супутні види використання цієї території. Там, де в допустимих видах, теж зазначено, що можуть бути об'єкти харчування, в тому числі там кафе там, чи якісь там заклади харчування, які забезпечують функціонування основних закладів. Ну, наприклад, можу привести, наприклад, якщо в рекреаційна зона була б там десь на окраїні міста, і, допустимо, хтось би побудував би там мотель, наприклад, то можна в цій рекреаційній зоні побудувати якусь там кафешку для відпочинку там, або якась там була б там лодочна станція чи байдарочна станція, можна було побудувати поруч якусь там закусочну чи кафешку, де можуть туристи перекусити і таке інше. Тобто, отакий основний зміст. От. Але тут, якщо розглядати цю земельну ділянку, і там позначена рекреаційна зона, то ясна річ, що в цій зоні рекреаційній люди можуть просто на лавочках сидіти і дихати свіжим повітрям. І ніякого закладу громадського харчування для того, щоб вони здійснювали рекреаційні функції, тут апріорі не може бути, якщо посилатись на чинну містобудівну документацію. Власне, тоді, з вашої точки зору, чому став можливим подібний спір? Чому це виникло? Ну, я вважаю, це виникло, напевно, завдяки тим рішенням, які були прийняті ще на початку 2000-х років. Я от хочу повернутися на машині часу в ті роки, в ті лихі 90-ті, да? І, може, сумчани пригадають, коли у нас на Театральній площі посеред фонтанів був такий шатьор. Там от літній майданчик, який довгий час не могли знести. От, там відбувалися певні, як заклад харчування він там існував, без каналізації, без води і таке інше. І я так розумію, що оце тоді, російською мовою, заігрування влади з бізнесом, а може за того, що таке зрощення влади і бізнесу занадто таке потужне, воно призвело до того, що дуже активно в ті роки підприємці, вони вбачали у вільних територіях лазять такі шматки, на яких можна заробляти гроші. І дуже активно ці газони, всякі рекреаційні зони, вони розходилися як гарячі пиріжки. Всі комерсанти, всі бізнес-структури, які були вхожі до влади, які входили до владні кабінети, вони максимально намагалися вирішити питання, щоб розхватати ці земельні ділянки, щоб там побудувати якісь об'єкти нерухомості. Тому що ми всі з вами розуміємо, що інвестиції або кошти, які вкладалися в забудову земельних ділянок, які знаходяться в центрі міста, вони завжди будуть в ціні, і ціна на них, ринкова ціна, буде завжди зростати. Тобто це такі ласі шматки, від яких бізнес не міг відмовитися. Тому я вважаю, що в принципі ця міна такого замедленого дійства була закладена ще на початку 2000-х років, коли були прийняті певні рішення, які давали дозволи на проєктування і будівництво там певних споруд. Власне, 16 листопада нашій новинній редакції стало відомо, що приватний нотаріус Тамара Бурбика безпідставно змінила власника землі та зареєструвала договір оренди по відношенню до ділянки за театром імені Щепкіна. І за першою зміною 4% землі з комунальної власності перетворилися у державну. А про це свідчить публічна кадастрова карта. А інформацію про те, що саме цей нотаріус і саме такі внесла зміни, нам підтвердили в обласному управлінні Держгеокадастру прес-секретар Ольга Гречка. Прошу послухати.
відомості на земельну ділянку площею 0,429 гектара, що знаходиться за адресою міста Суми, Театральна площадь, внесені в Державний земельний кадастр. Форма власності комунальна. 17 лютого 2016 року приватним нотаріусом Сумського міського нотаріального округу зареєстровано право власності за територіальною громадою Сумської міської ради. Форма власності державна. Аби вже тепер внести зміни до кадастрової карти, щоб ця ділянка відображалася як земля міста, мерії слід звернутися до цього ж нотаріуса, власне так нам сказали у Держгеокадастрі. Попри те, що міська рада у 2003 році скасувала своє рішення про надання цієї ділянки землі в оренду, попри те, що у судах було відмовлено у реєстрації договору оренди ще у 2006 році, фірма Сейро звернулася до приватного нотаріуса Тамари Бурбик, яка внесла договір до електронного реєстру. Договір оренди нотаріус зареєструвала у 2016 році. І зараз, власне, триває судова справа по скасуванню цього договору, і знаходиться вона у касації. Що говорить з цього приводу юрист фірми Сейро Геннадій Грицик? Прошу послухати. Така колізія є права, що не зазначено, в який термін треба реєструвати договір оренди. Є процедурні і є такі навіть практичні приклади, що договір може реєструватися через 10 років, через 5 років після укладення. Тому що укладений договір є дійсний, а починає діяти тільки з моменту реєстрації. І ніде не зазначено, що треба реєструвати саме через 2 секунди, через 3 секунди. Я реєструю через 5 років. І коли він був зареєстрований? Він був зареєстрований у 2017 році. Чому? Ой, в 16-му. 15-му, вибачте. І знову повертаємося до обговорення. Пане Олеже, от, власне, з вашої точки зору, я розумію, що, скажімо, ви не юрист, та, а ви відповідаєте за містобудівну документацію, за архітектурні якісь моменти, але все ж таки, з вашої точки зору, для чого це зараз робиться? Переводиться, змінюється, да, власність землі, там, з комунальної на державну. А зараз говорить про те, що неважливо, там, коли був укладений договір, чи надана оренда, чи не надана, зареєструвати договір оренди можна пізніше. Тобто це такі всі перипетії. А навіщо це робиться? Для чого? Ну, мені важко коментувати. З суб'єктивної точки зору. Ну, на мою думку, для мене взагалі це загадка. Навіщо державна форма власності? Але ж то, чому? Тому що державна форма власності накладає на використання земельної ділянки ще більше обтяження і ще більше, ну, як би сказати, не спрощує, а ускладнює процедуру отримання дозвільних документів. Тому що, якщо там зазначено, що це державна власність, а це ще й рекреаційна зона, то це 100% потрібно, ну, орендар має ставити у інформувати власника земельної ділянки про всі дії, що він там має вчинити. В частині там забудови чи не забудови. Тобто це прямий буде обов'язок Сумської державної адміністрації. Я ще хочу зазначити, що згідно історико-архітектурного опорного плану, ця земельна ділянка знаходиться в охоронній зоні. Тобто там будь-які роботи без археологічних досліджень неможливо проводити. Якщо це зазначено, що це державна власність, то це обов'язково потрібно брати дозвіл з управління культури Сумської обласної державної адміністрації. Тобто, ну, для мене це загадка. Сам оцей гріф «державна власність», мені здається, що він тільки ускладнює ситуацію для власника земельної ділянки. А можливо, це зроблено навмисно для того, щоб затягнути ці процеси. Ну, це так, це якби гадання на кофейній гущі. Можливо, нема у власника зараз якоїсь, ну, домовленості з існуючою владою. Можливо, він сподівається, що зміниться влада найближчим часом. І це затягування процесів допоможе йому відтермінувати вирішення цього питання на подальше і таке інше. Але згідно чинної містобудівної документації, я не бачу ніяких перспектив забудови цієї земельної ділянки. Чи відомі вам схожі випадки, коли рекреаційні зони, от, власне, на таких зонах відбувалися от подібні спори, або рекреаційні зони, в принципі, в місті, які хотіли колись забудовувати, вдалося їм чи не вдалося? От, схожі ситуації, схожі історії знає місто? Знає місто. Ми зараз з вами є свідками схожої історії, коли у нас в рекреаційній зоні
впроти центрального ринку йде забудова, в прибережно-захисній смузі річки Стрілка. Але там підприємці пішли ще кращим шляхом, вони взагалі ніяких дозвільних документів не брали, просто будують, да і все. От, такі випадки є. От, такої, подібної ситуації я якби не стикався, тому що кожні ситуації різні. Чому? Тому що різні похідні дані від цього. Але хтось, скажімо так, хтось раніше побудувався до розробки нового детального плану, нового генерального плану міста Суми і оформив певні документи. І тому при розробці генерального плану міста Суми в 2012 році розробникам нічого іншого не залишалося, як просто формально узаконити ті земельні відносини, які вже склалися. Да? І тому, якщо ми проаналізуємо, наприклад, річку Псел нашу, то ми побачимо там і розміщення кафе «Колібрі» за Харківським мостом, як прибережно-захисна смуга там його там огибає. Да? Ми там побачимо і Здибанку, де теж якби визначена як громадська забудова. Тобто, це свідчить про те, що в свій час якимись там правдами-неправдами були певним чином отримані земельні ділянки в користування, оформлені договори оренди, а потім при розробці містобудівної документації просто розробникам не було іншого виходу, просто як позначити ці земельні ділянки і призначити там певне функціональне призначення. От. Але я так розумію, що по цій... при розробці ж генерального плану це все проводиться відкрито і прозоро, тому всі об'єкти господарювання можуть заявити свої, дати свої пропозиції, щоб їхні пропозиції, їхні земельні відносини були враховані при розробці генерального плану. От я не знаю, чому власник цієї земельної ділянки цього не зробив. Можливо, його пропозиції були б враховані, і ця б зона не була б визначена як рекреаційна, а могла б з'явитися там як зона для громадської забудови. Тоді б у нього проблем не було. Але маємо те, що маємо. На сьогодні це рекреаційна зона. Власне, що у цій ситуації мала б вже робити і має робити наша міська рада, міська влада, і, власне, хто має реально ставити, скажімо, завершати цю ситуацію, завершати цю історію, і щоб далі не допускати якихось можливого розвитку? Я ще хочу додати, міська влада, в принципі, вживає заходів в частині щодо діяльності управління архітектури містобудування Сумської міської ради. Нещодавно був оголошений конкурс на реконструкцію театральної площі. Я вважаю, що це дуже правильний підхід щодо поліпшення містобудівної ситуації міста Суми, що наша забудова повинна бути комплексною і до пошуку найкращої концепції вона має будуватися за кращими концепціями, залученням кращих фахівців. Тому процедура конкурсу є самою ефективною. І зараз оголошений конкурс на реконструкцію театральної площі. Я сподіваюся, конкурс буде успішно завершений, буде визначений переможець. І доля цієї земельної ділянки і подальшого використання, я вважаю, що має бути теж озвучена в рамках цього конкурсу. От наступним етапом... Тобто цей конкурс, по суті, може закрити це питання, я так розумію? Я думаю, да. Якщо, скажімо так, якщо переможе, наприклад, якщо переможе концепція, в якій з'явиться там забудова, неможливо виключати це питання, то можливо там і може з'явитися будівля, але при умові, якщо в конкурсі переможе автор ідеї, яку цю ідею обґрунтує. От, але я вважаю навряд чи, тому що, немає такої необхідності будувати заклад харчування, який би забезпечував рекреаційні функції на цій території, на цьому газоні. 14 листопада в єдиній системі місцевих петицій з'явилася петиція Геннадія Мінаєва, колишнього очільника міста, яка містить наступне звернення. Вимагаємо від Сумської міської ради негайно припинити будівництво богемного ресторану на Театральній площі, початок вулиці Герасима Кондратєва, і висадити на тому місці дерева. З його точки зору, ухвала Харківського адміністративного суду у 2013 році про скасування рішення про реєстрацію права власності на незавершене будівництво нежитлове
приміщення кафе готовністю до 9% за адресою міста Суми, вулиця Кірова, 17, вже як сьогодні Герасима Кондратєва, за приватною комерційною фірмою СЕР, є остаточним. Саме, власне, цю ухвалу він додає до свого звернення, до своєї петиції. Петиція вже набрала необхідних 250 голосів і, власне, далі продовжує набирати. З вересня почали діяти, ми вже з вами обговорювали це у студії, нові ДБН. Я так розумію, що рекреаційні зони – це так звані тепер вже зелені зони, якщо я правильно розумію. Власне, якими документами вони встановлені, як їх визначити? Тобто це просто тепер формально всі ці рекреаційні зони перейшли в зони, в зелені зони, чи треба створювати ще якийсь окремий документ містобудівної документації, щоб там от по новим ДБН, скажімо? Ну, справа тим, що так, ви праві, ДБН вступив в силу з 1 вересня, і тому, ну, в ідеалі, все-таки треба нашу містобудівну документацію діючу привести у відповідність до цього нового ДБН. Тому що ми з вами на попередньому ефірі говорили, що там ДБН запроваджує так звані зелені лінії, да, в яких там чітко визначає рекреаційні зони, в яких взагалі заборонена будь-яка забудова. От. Але, ну, на сьогоднішній день той план зонування міста Суми, який у нас є, він же не визначає цих ні зелених, ні блакитних ліній, ні таке інше. У нас там тільки визначені червоні лінії. Тому ясна річ, щоб запроваджувати цей ДБН в життя, реалізувати його більш ефективно, потрібно вносити зміни в існуючу містобудівну документацію міста Суми і приведення її у відповідність до чинного ДБН. Але разом з тим є у нас лист від Міністерства регіонального розвитку, от, який зобов'язує міських архітекторів при видачі вихідних даних в частині містобудівних умов і обмежень керуватися чинною містобудівною документацією тільки в тій частині, яка відповідає вимогам нового ДБНу. Тобто, умовно кажучи, дуже велика відповідальність на міських архітекторах лежить, що вони не повинні якби сліпо керуватися містобудівною документацією, яка в них є в наявності, навіть чинна, да, тобто плану зонування, а дивитися, чи наміри забудови відповідають містобудівній документації в частині нового ДБНу. Да. Тобто, ну, якби критично ставитись до цього. От. Але я ще хочу таку, ну, деталь підкреслити. Ви ж розумієте, що будівництво будь-якого об'єкту зараз на цій ділянці повинно відбуватися тільки згідно проєкту, який розроблений на підставі містобудівних умов і обмежень. Наскільки мені відомо, за містобудівними умовами і обмеженнями ніхто не звертався до управління архітектури і містобудування. Тобто, і це характеризує те, що ті проєктні роботи, які ведуться там, тобто вони ведуться в незаконний спосіб. Тобто проєкт... Вже зараз. Да, ну, вже зараз. Ну, я дивлюсь, там в соціальних мережах з'являються якісь там варіанти, реконструкції. Ну так, да, вже можна знайти фото да, приблизно, да, приблизно цього кафе. Які виглядали. Але при цьому, крім архітектурно-планувального завдання, яке було видано в 2003 році, і якому був зазначений термін дії цього АПЗ, архітектурно-планове завдання, але в соціальних мережах він там щось забілений, тобто таке архітектурно-планувальне завдання, таке безстрокової дії, да, де там затертий термін дії його. А це ж, ну, документ, який має чіткий термін дії, але там термін дії не зазначений. І це ще було до попереднього генерального плану. Ясна річ, що зараз, якщо там вести певні роботи, треба отримати містобудівні умови обмеження і тільки на підставі них чи коригувати, чи розробляти проєктну документацію. Але, я так розумію, власник пішов якимсь таким шляхом, він той фундамент, який там є, визнав як об'єктом незавершеного будівництва, і ці всі роботи проводяться під вивіскою реконструкції незавершеного будівництва. Але ж, якщо ми подивимося, фундамент має явно виражену форму кола і радіальної такої структури, а там проєктується будівля прямокутної форми. Ну, то, ну, не яка це не реконструкція, це чистої води нове будівництво. Нове будівництво повинно відбуватися тільки на підставі отримання містобудівних умов обмежень. І, до речі, реконструкція теж зі змінами геометричних розмірів, вона повинна відбуватися на підставі містобудівних умов обмежень. Ще раз підкреслюю, ніяких містобудівних умов обмежень управління архітектури містобудування Сумської міської ради на цю ділянку не видавало. Дякую. Дякую за те, що були сьогодні з нами у студії. І, власне, ми обговорювали цю ситуацію, ми продовжуємо слідкувати за цією темою. Розуміємо, що відповідальність несе за цю ділянку Сумська міська рада, і саме від її представника хотілося б отримати відповіді цій ситуації. Поки що готових приходити до студії і говорити про це комплексно не знайшлося. Власне, до цього питання причетні кілька департаментів і управлінь, але хотілося б почути комплексні відповіді. Тож, наше запрошення, власне, залишається в силі.
ми не покидаємо слідкувати за історією, за цією історією, за цією ситуацією, як я вже сказала. Тож залишайтеся з нами на каналі ЮАСУМИ. Побачимось.